Зараз долучаємо до нашого етеру ще одного фахівця Сергій Горбатюк, керівник управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури України у 2014-2019 роках. З нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір. Доброго вечора. Я хотіла б ваші версії почути. Так, найперше, нам слідство надавало кілька. Ви схиляєтесь до якоїсь із них? На що це більше схоже, оця подія загалом? Ну, не маючи детальну інформації, складно якусь виділяти обґрунтовану версію. Тобто вони на сьогоднішній день, сторони слідства, мають висуватися максимально, тобто не обмежуючи себе. Звичайно, що є і якісь, можуть бути на першому плані, але перші дні потрібно максимально відпрацьовувати всі версії. Дійсно, може на перший план ставати версія про те, що це спосіб залякування. Водночас, знову ж таки, абсолютно не треба відкидати про те, що конкретно особу могли вбити. Крім того, знову ж таки, це і навіть того ж самого вбивства водія не варто виключати і так далі. Тобто на початковому етапі їх треба відпрацьовувати і відкидати. Тому ті, що оголошені як озвучені, вони мають бути. Але питання, знову ж таки, наскільки вони часу будуть тратити на те, щоб вийти на основну якусь версію. Ми бачимо те, як здійснювався цей злочин. Щойно говорили також з криміналістом в нашому ефірі, наша кореспондентка. Криміналіст сказав, що на його думку, це все ж таки замах на вбивство. В медіа і від деяких інших фахівців лунає версія, що стріляли саме по ногах, а не в скло. І, власне, тому хотіли лише налякати, не було мети когось вбивати. З того, що бачите і на картинці, і з інформації, яку маєте, ви як думаєте, це все ж таки хотіли знищити чи полякати? Ні, тільки полякати, це дуже складно. Це практично нереально таку кількість набоїв випустити, щоб бути впевненим, що ти не спричиниш вбивство. Тому я би виключив би, особа, яка здійснювала стрільбу, не могла гарантувати, що вона когось чи водія, чи пасажира не вб'є. Тому навіть якщо допустити поналякування, то все рівно цей злочин має кваліфікацію як умисне вбивство, тому що будь-яка здравомисляща людина розуміє, що в тій ситуації, в рухаючій машині, однозначно він може, є небезпека спричинення загибелі людини. Тому не думаю, що це було для нас залякування. Просто, скажімо, постріляти без мети, спричинити шкоду. Я по розслідуванню також хочу вас запитати, як у фахівця Генпрокуратури, тому що зараз це нібито справа, яка особисто зачіпає друзів президента, його найближче оточення. Він вже сам визначив, що це був привіт йому. Ну, відповідно, в нього має бути бажання точно розслідувати це. Генпрокурор, правоохоронна система, вона призначається, в принципі, в нас обрана, призначена, дружить з слугою народу. Це навіть не питання. Тобто можливості є. І це для них, можливо, для всіх справа тепер тестова, справа честі, особливо для нового очільника МВС. Але якщо зараз нам не знайдуть замовників, а лишень знайдуть, власне, виконавців, що це говоритиме про систему? Ми нагадували з Геннадієм Геннадійовичем Москалем спілкувалися попередні години, і він сказав, що коли, наприклад, Гонгадзе розслідували вбивство, розслідували правоохоронні органи, слідчі саме, розслідували, як все відбувалося, але покарати замовників мала вже прокуратура. І от на цьому слідство зупинилося, точніше, не слідство, а процес зупинився. На вашу думку, з того, як зараз влаштована система, якщо Генпрокуратура не доведе до кінця справу і замовників не покарають, це що говоритиме про цю ситуацію або ж про нашу правоохоронну систему? Дуже б хотілося, щоб хоча б щонайменше безпосередньо виконавці були затримані. І тоді шанси встановити замовників, вони також присутні і величезні. Ну, розслідування здійснює поліція на сьогоднішній день, а прокуратура здійснює процесуальне керівництво у цьому провадженні. Тобто, вони слідчий орган поліції. Хоча, як на мене, тут є ознаки саме замаху на життя державної особи.
Так, якщо ми говоримо, що цей привіт, як кажуть особи причетні, що це привіт президенту, то тут і ознаки тероризму мали б на моє, тому що залякування з використання вогнепальної зброї це з є політичною метою. Так, то мало би напевно розслідувати СБУ. Але якщо хоча б буде встановлений, повторюсь, виконавець, то це набагато дасть більше шансів набагато встановити замовника, ніж коли ми не маємо ні одного, ні іншого. Так само і в тій ситуації з Гонгадзе, знову ж таки, справа стосовно особи, яку слідство інкримувало як замовника колишнього президента, вона навіть була і закінчена. І знайомився з матеріалами провадження колишній президент, коли допоки не було прийнято рішення Конституційним судом, що там плівки не можуть використовуватися, і після того справа була закрита. Тобто тут питання знову ж таки в тому, наскільки і слідчі, і прокурори готові зберуть доказів, щоб викрити того ж самого замовника, і наскільки не захочеться нікому втручатися в цей процес, тому що у нас часто дуже густо очільники держави намагаються керувати слідством чи прокуратурою, хоча не має до того жодного стосунку. Так, пане Сергію, дякую. Ну, будемо стежити за тим, чи є політична воля у нашого керівництва держави розслідувати справи, які загрожували безпосередньо їхнім друзям. Це дійсно цікаво побачити. Дякуємо вам за ваші коментарі. Сергій Горбатюк, керівник управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури у 2014-2019 роках, був з нами.